Тарас Шевченко. Катерина. Кохайтеся з чорнобриві, та не з москалями, бо москалі – чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить, жартуючи кине, піде собі в Московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а той стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце п'яне співаючи, коли знає за що, люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся з чорнобриві, та не з москалями, бо москалі – чужі люди, знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знала серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю, там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобре стала. Нехай ті люди, що хочуть, говорять, вона любить, та й не чує, що вкралися гори. Прийшли вісті недобрі, поход затрубили, пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили. Не журиться, та й байдуже, що коса покрита, за милого, як співати, любить потужити. Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися, тоді Катерина стане собі московкою, забудеться горе. А поки що нехай люди, що хотять, говорять. Не журиться Катерина, слізоньки втирає, бо дівчата на вулиці без неї співають. Не журиться Катерина, вмиється слізою, візьме відра опівночі, піде за водою, щоб вороги не бачили. Піде до криниці, стане собі під калину, заспіває Гриця, виспіває, вимовляє, аж калина плаче. Вернулася та раденька, що ніхто не бачив. Не журиться Катерина, і гадки немає. У новенькій хустиночці вікно виглядає. Виглядає Катерина, минуло півроку. Занудило коло серця, закололо боку. Не здужує Катерина, ледве-ледве дише. Вичиняла та й в запічку дитину колише. А матері лихо дзвонять, жіночки глузують, що москалі вертаються та в неї ночують. Тебе дочка чорнобрива, та ще й не єдина, а муштрує у запічку московського сина. Чорнобривого придбала, мабуть, сама вчила. Нехай би вас цокотухи та й злидні побили, що вам насміх сина породила. Катерино, серце моє, лишенько з тобою, де ти в світі подінешся з малим сиротою? Хто спитає, привітає без милого світі? Батько, мати, чужі люди, тяжко з ними жити. Вичиняла Катерина, отсуне квартирку, поглядає на вулицю, колише дитинку. Поглядає, нема, чи то ж і не буде. Пішла в садок поплакати, та дивляться люди. Зайде сонце, Катерина по садочку ходить, на рученьках носить сина, очі ці поводить. Отут з муштри виглядала, отут розмовляла, а там, сину, та й не доказала.